За співсічневої пори, брешуть і стуть в очі, пенсія в середньому по країні 1500-1800 гривень і дуже багато 1250 гривень, кажуть, немов мінімальна пенсія 1769 гривень, а прожитковий мінімум 2189 гривень, тобто злиденність гарантована законами. Поясніть, чому у комбайнера пенсія 2000 гривень, а у судді 40 тисяч гривень, а чи знаєте ви, як живе родина судді КС, квартира за 13 мільйонів, російська пенсія чоловіка, чоловік судді КС Завгородньої, громадянин РФ і отримує російську пенсію. Також він нещодавно придбав трьохкімнатну квартиру в престижному комплексі за 13 лямонів гривень. У тих, хто руйнує Україну, пенсія більша, чим у тих, хто оборонити, розмовляв з жінкою, яка голосувала за Зеленського. Пенсія невелика – 1720 гривень. Раніше при Порошенку сплачувала за комуналку в Ощадбанку, з пенсії карткою залишалось 400 гривень. Тепер доплачую, пенсії на ЖКГ не вистачає. Що не так? Твій же президент, мій він аферистом виявився. Пенсії суддям підвищили на 22 тисячі гривень, а військовим всього на 300 гривень. Фу, показав цифри. Березневий заспів, заплачу Гицелю за зе-депутата. Я не піду на Майдан, мене все влаштовує, 3700 гривень тільки за тепло, а пенсія 2600 гривень. Слава Вялікому, зе пішов продавати тузика, потім продам Ваську з Муркою, ще кредит, прорвемося, аби жоден порохоскот не скакав. Цікаво, чому в країні, де є неймовірна природа та щедра земля, пенсія 60 доларів, а комуналка 200, тарифи збільшилися, ціни на продукти виросли, а мізерна пенсія такою ж і залишилася. Вован, розкажи, ну, дітлахам, скільки їх батькам доведеться платити за газ та світло сьогоднішнього дня. Щось ти геть невеселий, знав, в яке лайно поліз, їж тепер ложкою. Люди радіють, що невдовзі весна, а мені сьогодні сумно. З новими тарифами заплатила за світло і опалення більше половини пенсії, і це при тому, що економила і тиждень в день топила піч, а якби не топила, то майже уся пенсія би пішла на оплату. Щось пішло не так. Очікую субсидію, зробили старих людей з злиднями, а потім ще й напишуть. Пенсії проголосують 100%, бо у руських пенсія більше. Ну що таки певен, ковід жінка їсть через раз, теща взагалі з моїх рук не їсть, тільки з жонених, і то з уговорами, а й то через шприц, третина їжі в унітаз замовила, плов і за годину діма, я не буду, все, що любили їсти, відмова, вся пенсія, на ліки, і то до сраці. Якось перед тими ганебними виборами я спитала в одного пенсіонера, чому він буде голосувати за зе, він відповів, що той забере у прихильників Пороха офшори і у нього від того збільшиться пенсія, треба буде спитати, чи збільшилася, а це про те, що не додавши ні копійчини у березні, ще як збрехали в Україні з 1 березня проіндексують пенсії на 11%. Вони зростуть у середньому на 308 гривень, мінімальна пенсія підвищиться до 2200 гривень, ото є люта демагогія і відтверда брехня. Кабмін ухвалив таємне рішення про невиконання свого публічного рішення, не було проведення і індексації пенсій з 1 березня. У середньому пенсія не зросла ані на копійчину, а як правильно пишеться, клоунада чи клоунада, шапіто чи шопіто, чи просто народні гуляння з фаєрами. Бо кожний фаєр – це чиясь пенсія і патрон у бік ворога. Квітневий майже революційний заспів «Справедливість є, за неї нам треба боротися». Звернемося до добре знаної парадигми, доход слуги народу судді КСУ 240 тисяч гривень, нардепа ВР 175 тисяч гривень, самого народ пенсія 1748 гривень, мінімальна зарплата 5 тисяч гривень, прожитковий мінімум 2118 гривень. Прірва між слугами народу і безпосередньо народом у 130 разів. Сьогодні спілкувався з одним поляком, пенсія 3000 злотих, а хочете в гривні? Помножте на 8-5, матимете 25500 гривень, до того ж у них у Польщі продукти дешевші, ніж у нас. Нещодавно баті не прийшла пенсія, він зателефонував у пенсійний, а йому сказали, що він вмер, хоча він офіційно працевлаштований на держпідприємстві і ЗП прийшла, тобто там він не вмер. Як і не вмерла ниця злиденність, та якщо Зеленський піде у відставку, то пенсія зразу збільшиться в 2 рази, а за рік і в 3 комуналка знизиться, я не якийсь там популіст, я це робив. А поки пенсія суддів за 2020 р виросла з 47 до 67 тисяч гривень на місяць, військових – 300 гривень, інших громадян пенсійного віку ще менше, це називається соціальна справедливість.